Ольга Стойловська розповідає, 24 лютого не повірила, що в Україні насправді розпочалась війна. А наступного дня почала допомагати військовому госпіталю, возити туди продукти. Я розуміла, що велике кількість людей, у мене є руки, я вмію готувати, я можу допомогти. І 26 февраля я прийшла сюди, як волонтер, я залишилась. И помогала на кухне. Просто сложились так обстоятельства, что 1 марта закончился контракт, я так понимаю, у ребят. И все, я 1 марта осталась одна. Было сложно, но появились все ребята, которые сейчас вот в кухне. Это мы как часы, мы как один механизм. То есть мы все пришли сюда как волонтеры. Сейчас мы все здесь работаем официально. Кухарка каже, в перші дні було фізично важко, але згодом звикла. Можна готувати каші там 50-літровими кастрюлями, супи 100 літрів. Ну, я немножко другого формату повар. І мені було складно, да, компот 100 літрів, суп 200 літрів. Це взагалі. І, ну, ми дуже стараємося готувати по максимуму те, що ми можемо. Меню складають відповідно до потреб пацієнтів, каже Ольга Стойловська. За її словами, воно має бути калорійним та поживним. Окремо є дієтичне меню для нещодавно прооперованих. Також намагаються зробити виробництво безвідходним та використовувати всі продукти, що привозять волонтери. Під час приготування на кухні створюють особливу атмосферу. Ми готуємо, ну, з любов'ю і з мислями о побіді. Тобто ми якби свої мислі, свої відчуття передаємо в їду, і щоб наші бойці, наші врачі, ранені, вони всі якби, ну, отримали це все. І, як вам сказати, ну, ми прийшли до побіді вместе. Тобто ми стараємося абстрагироваться от ударов, от каких-то там воздушных атак, потому что у нас есть цель, мы должны накормить 400 человек, иногда 500, и мы не можем отвлекаться на, ну как, то есть если мы впадем в панику, то мы все останемся голодными. За словами Ольги Стойловської, годують захисників у Запорізькому військовому госпіталі за розкладом з 7 до 22 години. Новини на Суспільному, Запоріжжя.